емоційні світлини. В Івано-Франківську відбувся 7-й бієнале імені Степана Назаренка. Понад 200 робіт виставили на конкурс фотохудожники із різних куточків України, в тому числі із Донецька, Луганська та Криму. Журі обрало близько 70 кращих світлин. Вони і стали основою презентованої виставки та увійшли до традиційного каталогу. Курує фотовиставку внук відомого портретиста Андрій Назаренко. Щоправда, розповідає, слідами дідуся Степана Назаренка не пішов, але фотографією цікавиться. Зрозуміло, що роботи всі є портретні. Що я відмітив особисто, у нас з кожним роком все більше документальної фотографії. Я це пов'язую з тим, що, можливо, ми навчились бачити достатньо сенсу в тому, хто ми є. Тобто просто людина за своїм робочим місцем вже є художнім твором. Це дуже класно, як на мене. Кількість робіт з кожним роком збільшується, а виставку ми стараємося робити меншою і концентрованішою. У нас така от є певна напрямок такий. Здебільшого митців фотографує львів'янин Ростислав Павлик. На конкурсі представив фотопортрет «Батір». Відомий артист зображений не на сцені та навіть не за її лаштунками. На бієнале роботу відзначили дипломом Національної спілки фотохудожників 2-го ступеня. Є такий Віктор Морозов, співак, що, може, ви знаєте, на Львові він досить популярний, давно вже співає, різні. Зараз є в нього альбоми «Батярські пісні», і я з ним, перше, я слухаю таку музику, я люблю, і я з ним познайомився і запропонував йому тільки зробити маленьку серію фотографій. Просто як звичайна родина, не на сцені, за межами сцени. Я працюю багато з музикантами, але зараз я хочу зробити так, щоб це було як звичайні люди, такі самі, як і ми. Фотопортретом 2019 стала світлина фотомитця із Запоріжжя Ігоря Матвієнка «Відзеркалення часу». Друге місце дісталося дніпрянці Оксані Грінштейн. Лауреати за нагородами приїхати не змогли. А от прийшла мешканка Івано-Франківська Яна Стефанишин. Художниця за освітою бере участь у конкурсі вдруге і здобула срібну медаль фотографічного руху «Образ без кордонів». На світлині митець – відомий івано-франківський літератор Юрій Андрухович. Що мене надихає, звичайно, що мистецтво у всіх його проявах завжди надихає будь-яку людину. Я як візуальщик також можу сказати, що мене надихають красиві кадри фільмів, красиві цитати, красиве фото. Та зрештою красивий пейзаж, красивий день, красиве небо – воно все може надихати. Конкурс фотопортретів імені Степана Назаренка започатковано у 2007 році. Він сприяє поширенню традицій української портретної фотографії. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.